скажи, ти хочеш почати з російських успіхів, ну, успіхів, чи хочеш почати з того, що відбувається в нас сьогодні? Ну, дивись, я першу тему вивела в заголовок про те, що в Пітері піть не вийде, прийдеться збиратися на Майдан, але я розумію, що у нас є новини прямо от сьогодні-сьогодні і прямо от кілька годин тому, я так розумію. Ну, або ж кілька годин тому ці відео виклали до мережі. Так, то кажи, які? Ну, давай почнемо з Маріуполя. Давай почнемо з Маріуполя. Туди завітав, ну, принаймні, ми знаємо, що він живий, відмився від крові оленів, так, чи в чому він там купається. А то про що його було, чи про Путіна? Ну, вони ж там вдвох, здається. Ну, один точно відмився, а інший, може, і не винирнув. Ну, хоча б не будемо видавати бажане за дійсне, але, ну, так, приїхав той, що називає себе міністром оборони Федерації, приїхав до Маріуполя. Нащо він туди приїхав, вже починається розвиватись конспірологія, вже починає розвиватись багато цікавих речей. Ну, по-перше, даруйте, російські блогери вже починають шукати підступ. По-перше, Шойгу вже кілька днів їздить, ну, по так званих позиціях, ну, точніше, він так не на лінію фронту їздить, а так трохи подалі від лінії фронту, тому що, ну, страшно ж на лінії фронту. А де лінія фронту? Он там. Десь там 200 кілометрів. То що ми робимо в Красноярську? Приїхали подивитися наші позиції здалеку трохи. Так от, є версія така, що він їздить туди, тому що не довіряє начальнику Генштабу і не довіряють тому генералу, який командує вторгненням. Ну, це можна так подумати, тому що ці люди, ну, принаймні сам Герасимов, ну, може відбуватися від рук, і решта генералів, які наполовину є насправді пригожинські. А там хтось комусь довіряє взагалі? Там не знаєш цю історію? Я не знаю взагалі, чи є там питання довіри, чи взагалі вони спілкуються один з одним, бо здається, що вони навіть один одного не знають, подеколи бачаться рідко. От, і він близько не під'їжджає, а тут вирішив приїхати до Маріуполя. Я думаю, що він як багато людей, які плутають Мелітополь з Маріуполем. Може, він так само хотів в Мелітополі поїхати в Маріуполь, як думаєш? Як про співачку, яка переплутала з'їзд мільйонерів з мільярдерами? Десь приблизно так, і що може... переплутав в Мелітополі з Маріуполем? Може бути так. Справа в тому, що після цього візиту, після цих візитів, там він вручав нагороду, там кому там половина блогерів не хотіла вручати, а то не наші справи. Наші справи в тому, що їх так звані військові кореспонденти, військові блогери, а вони зазвичай як перевіряють цю інформацію, як же ж до неї поставляться, вони зараз пробують вкидати те, що Шойгу їздить там, де нібито очікується наступ ВСУ. От один з них пише, що Мелітополь було б непогано, і нібито Мелітополь логічніше було б брати ВСУ. І правда, від позиції під Запоріжжям туди на південь до Азовського моря, це було б логічно пройти ту дорогу і контролювати вогнем більшу частину, може навіть Крим, і розрізати той коридор суходолом. А є один, я навмисно не називаю їх імена, не хочу, щоб ми їх всі запам'ятовували, але, ну, я за ними стежу, мені доводиться. Тож другий каже, що може ВСУ зробити, ЗСУ зробити такий собі маневр і зробити те, що від них не очікують, піти не на Мелітополь, а піти звільняти Маріуполь. Я не знаю, як можна таке зробити неочікувано, там 150 кілометрів, але може для Росії бути і неочікуваним в такому разі. А я думаю, скільки кілометрів було до того, як ми звільнили Харківщину? Чи не надто далеко було від тих позицій? Ну, слухай, то виходить так, що Шойгу така собі чорна меточка, та? Якщо він приїжджає до якогось міста або до якихось військових, то, в принципі, вони можуть трошечки піднапрягтися, такі, ну, в общем, ребят, пакуємо вещи. Так, і в Маріуполі зараз, треба виїжджати. Я сподіваюся дуже на це, насправді. Що там по погоді називається? Це беремо, це не беремо, це залишаємо, а це з собою пакуємо. Я тут питалася у пана Олега Жданова з приводу того, чого він туди поїхав і що б він там хотів побачити, так далеко, і чи він не ризикне
раптом завітати десь по ту сторону Бахмута і подивитися на лінію зіткнення, і подивитися на фронт, і подивитися на те, що там відбувається. Але, каже, ну, навряд чи. Ти знаєш, мене ще й дивує те, що там Соловйову нещодавно, ну, майже прилетіло. Він там десь теж був на наших територіях і ледь залишився живим, я так розумію. А тут Шойгу такий, типу, каже, а давай я поїду подивлюсь, де там що. Я теж хочу, щоб мене обстріляли. Я теж хочу. У Пригожина є, я теж хочу. Розумієш, що Соловйов то може їм поїхав кудись, що назвав фронтом, а насправді то фронтом не було. Ну, можна ж записати звуки отак камерою потрясти, правда? А Шойгу з дуру поїхав, правда, близько до фронта. Тому назвати умним міністра оборони, розумним міністра оборони Росії теж не можна. Нас тут питають трохи в бік, нас питають, будемо про Буданова зараз чи не будемо зараз про Буданова? Прямо зараз про Буданова? А що хочуть про Буданова спитати? Про те, як ви, прогнози? Так, як ви оцінюєте слова пана Буданова про те, що в Узьких до кінця весни не буде чим воювати? Хоча правильно сказати, знищувати Україну і українців. Ну, дивись, в принципі, ми з тобою ту тему десь обговорювали про ту чудодійственну вундервафлю, вигляд, звісно, як завжди, але, ну, таке, прям ісконно узке аналога в нєт. От прям ти дивишся, і ти розумієш, чи є воно. Потім, а, точно, це ж я бачила, скоріш за все, у них таку історію. От, дістали десь цю, значить, МТЛБ, поставили, значить, башню з бронікатера, ну, і, відповідно, каже, ми розуміємо, що одноразове, але, ну, а чо ні? Дякуйте, що не з картону. Могли з картону. Могли надути, ізвініте. Ви б витрачали дорогі ракети від Хаймарсів просто на надуті танки. Могли надути, а так зробили суцільно, металеву, повністю металеву, так? Дивися, ну, по-перше, виробництво працює, люди зайняті. По-друге, значить, сварщики працюють при роботі, треба ж його було якось приварити. По-третє, у майстрів є, ну, там, у всіх є робота. Ти знаєш, люди зайняті, я нещодавно розмовляв з пані Наталією Гуменюк, яка є прес-офіцером Південного групування військ. ОК Південь, так. І вона, я питав її, чому вони копають там окопи біля Євпаторії на узбережжі, там ж ніхто не нападе на росіян. Вона каже, ну хай займаються чимось, звикають до землі. Ну от руки зайняті і все вже нормально. І вже молодці. То такі вундервафлі, я так думаю, що вони від нема чого робити, або від з того, що залишилось від побитих часом. Хай буде часом спочатку машин. До речі, зараз вони розконсервовують старі танки Т-62. Їм понад 60 років. І, ну, і вони, скоріш за все, поїдуть на фронт. Ну, насправді, це, ну, оце не дуже смішно, бо таких танків їх дуже багато, а танк, направду, це така річ, що живе там скільки вона? 5-7 хвилин живе в наступальному бою. То може і, ну, стріляє, їздить. Їм, певно, що вистачає.